Готові пиріжки складають у дечки для наступної партії випічки. Він вже місяць на сході. Каже про свого сина шкільна кухарка Світлана Куліновська. Дитина моя знаходиться на сході вже майже місяць. Так, як всі, він нічого мені не каже, тільки де він? На сході. Виконує свій обов'язок. Це вже, напевне, 12-та, ще буде дві дечки, каже Світлана Куліновська. 14 дечок буде і язики. Це сухе печиво, яке випікала сьогодні. Подивитися на пиріжки і нагадати, що їх будуть наші діти їсти, наші військові, наші солдати. А за сина саме більше, мама саме більше за свого сина журиться. Я молюся за всіх дітей, за всі, і ті, що в Іловайську, і ті, що в Маріуполі, і дуже ці всі гарячі точки, я за всіх молюся. Одну партію пиріжків випекли і ставлять у духовку наступну партію пиріжків та печива. А ще, окрім них, насмажили котлет, розповідає керівниця ініціативної групи Руслана Рибак. На сьогоднішню випічку пішло 19 пачок дріжджів. Родзинкою нашої кухні є випічка. Наприклад, за сьогоднішній день ми використали 1,5 мішка муки, 5 кілограм гав'яжого м'яса, 5 кілограм свинячого, 10 палок колбаси, бо ми піцу випікали, але вже вона поїхала. Печиво, молока бідон нам пожертвували сьогодні 23 літри, ми його випекли. Одна із ініціаторок створення волонтерської кухні Руслана Рибак розповідає, дівчата дуже вдячні допомозі людям не лише зі свого села, а й сусідніх. Нам фермер надав 6 мішків муки, один фермер, другий дав 3 мішки муки. Частний підприємець дав нам гроші, наприклад, на 100 кілограм м'яса ми закупили. Сьогодні ми, наприклад, от готуємо, вечір на 5-ту годину нас під'їжджає бус, ми загружаємо і вони нічкою від'їжджають в гарячі точки. Пекти випічку та готувати їжу почали з другого дня війни, розповідає голова Новодоновецької селищної територіальної громади Антон Камінський. На перших порах, коли ми організували навіть збір коштів по громаді, от більше 300 тисяч ми дали коштів на загальний рахунок України на підтримку Збройних сил. Це була така, скажімо, разова акція. За останні 3 тижні до Великодня масово пішли наші люди. Різали свині, більше 20 свиней. Було виготовлено більше 4 тисяч тушонок, які відправили на фронт. Кожен тиждень ми відправляємо 2-3 буси нашим захисникам. Вантажу досить багато, і до 4 тонн, і 2,5 тонни. І зараз от відправили один бус продуктів, а другий бус амуніція. Тетяна Ворожцова, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельниччина.